Вас вітає прес-центр телеканалу «Відкритий». З вами Анна Грабанчук. Тема нашої прес-конференції наступна. З 1 січня наступного року медзаклади мають забезпечити переклад жестовою мовою для пацієнтів з порушенням слуху. Про це сьогодні говоримо з Наталією Шулікою, начальницею управління Східного міжрегіонального департаменту НЗЗУ, Іриною Троян, головою Дніпропетровської обласної організації «УТОГ», та Мерітіною Глушко, перекладачкою. Власне, пані Наталя, вам слово. Розкажіть, що за зміни у нас чекають з наступного року? Ну, доброго дня. Я хочу сказати, що з цього року, з 21-го року, Національна служба здоров'я України дуже ретельно ставилася до питання забезпечення доступності закладів охорони здоров'я для людей з інвалідністю та маломобільних груп населення. Для цього ми пропонували медзакладам, які хотіли укласти договір цьому році, надавати технічний висновок про доступність до медичних закладів. З наступного року ми йдемо далі в цьому питанні, в питанні захисту людей з інвалідністю. І для тих закладів, які хочуть укласти договір з Нацслужбою здоров'я України з 1 січня, необхідно забезпечити перекладання для пацієнтів з вадами слуху на жестову мову. Яким чином це потрібно забезпечити? Переклад може здійснюватися особисто перекладачем або дистанційно через відеозв'язок. Ми розуміємо, що зараз в умовах карантину люди з вадами слуху, вони опинилися в такому скрутному ще більш становищі через те, що масковий режим, він не може, не дозволяє їм зчитувати по губам інформацію, слідкувати за мімікою. Тому дуже важливо, щоб ці люди, вони також мали доступ до медичних послуг, ну, який їм гарантований Конституцією. І як медзаклади будуть виконувати цю вимогу? Щоб виконати цю вимогу, медзаклад має укласти договір про надання послуг з перекладу на жестову мову. Такий договір можна підписати або з юридичною особою, або з особою-підприємцем. Порядок укладання договору медзаклади визначають самостійно. І нам потрібно додати до пропозиції копію цього договору, а також копію документів, що підтверджують професійну і освітню кваліфікацію перекладача. Тобто, з наступного року лікарня не буде отримувати фінансування від НЗЗУ, якщо вона не забезпечить цю частину? Ми не можемо укладати договір, якщо до документів, які подає медзаклад, не додали копію договору про надання послуг з перекладу жестовою мовою та свідоцтво перекладача. Яка наразі ситуація? Як лікарі сприймають медзаклади, так, представники медзакладів, як вони сприймають такі, так би мовити, правила? По-різному. Деякі лікарні, вони вже самостійно звернулися до таких організацій, щоб укласти договір. Деякі лікарні, ну це, як завжди, вони кажуть, ну це стосується лікарень в районних, вони нам зазвичай кажуть, у нас немає таких пацієнтів. Тобто вони навіть не розуміють, що такі пацієнти просто не доходять до лікарні, тому що пацієнти знають, що їм там не можуть надати нормальну допомогу. Але ну, є така вимога, і лікарні розуміють, що договір не буде укладений, тому вони зараз укладають такі договори. Ну, власне, пані Ірино, розкажіть про те, чому це є проблемою, як нині в лікарнях обслуговують людей з вадами слуху? Ну, ви ж самі тільки що сказали, що якщо чоловік не слухає, і у нього немає можливості читати по губам,
то это ужасная проблема. Человек в больницу пойдет, в поликлинику, никакой помощи получить не сможет. Не все врачи готовы писать на листочке свои вопросы и ждать, когда несущий человек напишет ответ. Потому что это время, а у врачей время тоже на обслуживание не ограничено в рамках. Вот. Поэтому, честно, очень благодарна мы правительству, украинскому обществу УЗИ за предоставление такой услуги, как дистанционное обслуживание слушающих, программы сервису. То это решает очень много проблем. Дело в том, что, например, у нас переводчиков не так много, как у УЗИ. В области 2700 неслушающих у нас на учете стоит, плюс школы неслушающих, садики. И по факту неслушающих людей больше, чем те, что стоят у нас на учете. Мы не можем каждому неслушающему, который требует какой-то помощи, прикрепить переводчика. Дистанционное обслуживание решает очень много проблем, но очень... Честно, я думаю, что нам будет намного легче со следующего года, чем сейчас. А яка проблема нині саме в лікарнях? Я кажу про прийом саме лікаря, адже так, наприклад, часто, якщо людина з вадами слуху приходить до лікаря з перекладачем, то лікар навіть не дивиться на пацієнта, а спілкується лише з перекладачем. Ну, взагалі, глухі, звісно, предпочитають переводчика живого, это ну, легче, вопросов много решить можно, но у нас один переводчик и обслуживает несущих по записи. Вот у Валентины Петровны запись уже до конца декабря. И получается, для того, чтобы человек пошел в больницу, не всегда есть возможность идти вместе с переводчиком. Сервис «Суток» решает много проблем. Сейчас очень много звонок. Вот сегодня утром с ними едем на работу. На год уже 5 человек позвонило и получило дистанционное обслуживание по мобильному телефону. Конечно, в больницах, в поликлиниках проблема в чем? Бывает очень слабый интернет. И если установят хороший интернет, то в обслуживании проблем не будет совсем. Конечно, лучше, чтобы был планшет, чтобы было видно хорошо, потому что бывают взрослые люди, проблемы со зрением, но в крайнем случае смартфон решает, тоже можно пользоваться. Не слушаю, сейчас почти у всех есть смартфон, поэтому я сама тоже, когда болела, прихожу к врачу, ну честно, в масках, непонятно, что говорит. Ну, тяжело, но это вообще очень тяжело быть глухим. И поэтому, когда вот такие вот предложения по облегчению жизни слышащих, это нам это очень большая радость. А як багато людей з вадами слуху уміють вчитати по губам? Нет, немного. К сожалению, по губам читают немного. Зависит еще и от того, какие губы у человека, если у губы полные и жестикуляция хорошая, то читать легче. Бывает, рот маленький, губы тонкие, человек говорит в себя, прочитать вообще практически невозможно. Як ви гадаєте, вийде в наступному році справжні такі зміни у нашій так, державі, коли все ж будуть обслуговувати людей з вадами зору? Ну, коректно, як треба, без дискримінації. Чи вийде взагалі у нашу державу? Хотілося б в це вірити, що в наступному році буде все краще, ніж зараз. Зараз, наприклад, теж буває, не всі врачі навіть по сервісу того не хочуть розмовляти, требують живий переводчик, давайте. Є такі врачі, тому дуже сильно хочеться сподіватися, що в наступному році таких проблем не буде. Власне, пані Наталя, так, да. Я хочу додати, що ми керуємося вимогами державних будівельних норм, будинки і споруди, інклюзивність будівель і споруд. І тут зазначено, що для врахування потреб пацієнтів з порушенням слуху потрібно облаштувати місце для перекладача жестової мови або субтитрування за допомогою технічних засобів
і забезпечити доступ до інформації через візуальне інформування, орієнтування і сигналізацію. Тобто лікарні, вони знають ці будівельні норми, і вони зараз, їм потрібно облаштувати таке місце або зробити, ну, як вже казали, доступний, ну, не доступний, а потужний інтернет для того, щоб за допомогою технічних засобів можна було цей переклад отримувати. Будемо сподіватися, що все ж зміни будуть у наступному році. Пані Наталя, ще таке до вас питання. Це ми так говоримо про людей з вадами слуху. Також у нас є люди з вадами зору. Я бачу, що іноді у Дніпрі є амбулаторії зі шрифтом Брайля, навіть таблички, назву лікарів, але це тільки починається. Це також в цих будівельних нормах про інклюзивність будівель і споруд. І ми з 1 липня цього року не укладаємо договори або припинили дію договору, де лікарні не забезпечили виконання цих будівельних норм. Тобто всі лікарні, вони потрібно, щоб були обладнані цими шрифтом Брайля для пацієнтів з порушеннями зору. Також, ну, ми вже казали і про пандуси, і про туалетні кабінки для людей з інвалідністю, про ширину пройомів, ліфти. Тобто всі ці норми, вони підтверджуються експертним висновком, виконання цих норм підтверджується експертним висновком, який лікарні додають до пропозиції на контрактування. І якщо функція НСЗУ не полягає в тому, щоб виїжджати до лікарні і особисто перевіряти це. Ні, ми перевіряємо документи, які лікарні нам додають до пропозиції. І якщо, наприклад, там вказані недостовірні дані, то це відповідальність експерта, який складав цей технічний висновок. І якщо, наприклад, не відповідають дані дійсності, якщо, наприклад, він вказав, що є шрифт Брайля, а його немає, такого експерта можна позбавити ліцензії. І вони це розуміють, і я сподіваюся, що все ж таки лікарні нам дають правдиві дані. Дякую. Пані Малітіно, питання до вас буде, ви перекладач, і як багато таких, як ви, і як важко з нуля цю професію вивчити, адже з наступного року перекладачі жестової мови будуть ще більше у спросі, в попиті. Ну, во-первых, я хочу сказать, что на следующий год я с легкостью могу вздохнуть, мне будет легче, у меня не будут так, знаете, такие трудности с самого утра, когда телефон разрывается. И я считаю, что действительно в нашем Днепропетровске большая катастрофа с переводчиками. Я хочу, чтобы их больше было. И да, это вопрос к Ирине Вячеславовне, чтобы организовали больше учебу, больше привлекали переводчиков молодых. Я думаю, що легше. Слідчого року буде обов'язково. Государство нам поможе. Пані Ірино, в яких ще сферах є прогалини? Які ще сфери, окрім медицини, обслуговування найтяжчі для людей з вадами слуху? Ну, проблеми у всіх однакові. Якщо людина не слухає, то вже проблема. Ну, я все одно хочу сказати велике спасибо, що государство обратило внимание на неслышащих, на слепых. Действительно, сейчас больницы очень хорошо оборудованы для слепых, да, для неслышащих пока. Но я надеюсь, что поменяется все в лучшую сторону. Хочу сказать, что по вопросу переводчиков, дело в том, что нас частично финансирует государство, и все упирается в деньги. Переводчиков мало, потому что зарплату платить нечем. Вот. Сервис УТОК предоставляет свои услуги бесплатно. Наши переводчики, вся Украина, 22 области по очереди обслуживают
программу сервис «Уток», например, Днепропетровск всегда дежурит по понедельникам. В договоре, который мы подписываем с медицинскими учреждениями, есть ссылка, где могут проверить всех переводчиков и их дипломы по образованию. Ну, поэтому нет там посторонних людей, людей, которые не знают жестового языка. Все сертифицированные переводчики, которые могут понятно, ясно оказать услугу неслышащему. Честно, большое спасибо, но огромное спасибо. Я тоже не слышу, поэтому для меня это тоже большой плюс, что сейчас я могу не просить переводчика, не ждать, когда освободится и могут пойти со мной в больницу, а пойти сама с телефоном и получить помощь. Диджитализация. Еще питання останнє. В містах, у місті взагалі, в так, громадах простіша ситуація, ніж в селах. Як в селах? Мені здається, там буде важче, там взагалі не йде мова про якогось. Яка там ситуація? Ну, в селах тяжело, там теж, тільки по інтернету. Когда человеку какие-то большие проблемы, приезжают в областной центр, берут переводчика, обращаются в больницу Мечникова, получают там услуги. Вообще сейчас в селах глухие практически не живут. Очень мало, маленький процент неслышащих, которые в селах. Но если что, действительно дом, семья, родители живут в селах, интернет. Сейчас интернет – это наше все. Я вам дякую, що сьогодні нас завітали. На жаль, ефірний час у нас закінчується. Я нагадую, що в наших гостях сьогодні була Наталія Шуліка, начальниця управління Східного міжрегіонального департаменту НЦЗУ, Ірина Троян, голова Дніпропетровської обласної організації «УТОГ», та Мелітіна Глушко, власне, перекладачка, яка нам сьогодні перекладала наші питання до пані Ірини. Також хочу проанонсувати, що завтра у нас будуть прес-конференції, як завжди, планово. Об 11-й годині ми поговоримо про права людини. Адже завтра Міжнародний день прав людини, і у нас будуть представники безкоштовної правової допомоги, тобто безкоштовних адвокатів та консультацій, які надає держава. Також у нас буде незалежний адвокат, юрист, який розповість, як правильно захищати свої права, як за них боротися і на що варто звертати увагу. А о 12-й годині ми поговоримо з рятувальниками про пожежі у побуті, як правильно користуватися приладами обігріву і як багато пожеж сталося останнім часом, так от з початку опалювального сезону. Якщо ви бажаєте долучитися до наших прес-конференцій, запропонувати своє питання або ж тему, наразі на екрані ви бачите наші соціальні мережі та номер прес-центру. Дзвоніть або пишіть, шукайте в соцмережах дописи прес-центру. Прямо у коментарях пишіть свої побажання, ми обов'язково їх побачимо та про це розкажемо. З вами була Анна Гарбанчук. Дякую за увагу.